Доброго вечора. Це програма «Тема» на телеканалі «Перший Західний». Я – ведучий Віктор Біщук. Наш співрозмовник сьогодні – лідер партії «Народний фронт України», прем'єр-міністр України з 2014 по 2016 роки Арсеній Яценюк. Пане Арсенію, раді вітати в цій студії. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякую за можливість виступити. Ви знаєте, готуючи до своєї програми, я зауважив таку деталь, що ви якось так несподівано можна спостерігати пожвавлення вашої діяльності в інформаційному полі, звичайно, що. Два роки вас трошки менше було видно, і одразу зараз ви так вигулькнули. Знову з'явилися, їздите по регіонах, з'являєтеся на телеканалах, з'являєтеся на рекламних площинах. І це одразу спровокувало дуже багато розмов про те, що ви готуєтеся до виборів. Перед тим, як готуватися до виборів, треба відзвітувати про ті вибори, які вже були проведені. У 2014 році наша партія виграла парламентські вибори. 22% українців проголосували за політичну партію «Народний фронт». Я очолив уряд, я скажу, в найскладніші часи для України. Коли на казначейському рахунку було 108 тисяч гривень. Це було 27 лютого 2014 року. На всіх 42 мільйона людей – 108 тисяч гривень. Коли не було ні армії, ні міліції, 73 мільярда доларів боргів, повністю відсутня державна влада, президент імені Путіна, який втік, і країна, яка на межі знищення російською армією. Анексія Крима, Донецьк і Луганськ. Тоді ми взяли країну, і ми зробили все для того, щоб країна не впала. Але, ви знаєте, в процесі цієї боротьби за країну ще почалася боротьба за владу проти мене, проти політичної партії. Причому всередині фронт. Самої влади, яка тоді сформувалася. Зрештою, ми про це також поговоримо, але до сьогодення. До сьогодення, тому, розумієте, прийшов час сказати людям, в першу чергу 22% українців, які проголосували за Народний фронт, а що політична партія «Народний фронт» зробила? Конкретно, от що ми обіцяли, от що було в нашій програмі і от що ми виконали. І тому ми зараз звітуємо перед виборцями і перед Україною. Vox Populi провів аналіз виконання нашої передвиборчої програми. Знаєте, люди ж часто кажуть як? Що ми проголосуємо за політичну партію, якщо вона виконає програму. А потім забувають про те, щоб спитати, а що політична партія зробила? Один з ваших колег-політиків також говорив, що українці голосують не за виконані обіцянки, а за нові обіцяні. Ніби за те, що обіцяно наперед. І отут нас, ви гарно сказали, але тут нас відмінність. Всі кандидати в президенти говорять про те, що вони зроблять завтра. Ну, дорогі політики, а ви б могли сказати, що ви зробили вчора? Ну, це ж не вони вчора з'явилися тільки в політиці. Тому наше завдання і моє особисте – це відзвітувати і сказати, ми оце зробили, це нам вдалося, а це нам не вдалося. І вам, дорогі українці, судити нас, в тому числі і на наступних виборах. Арсеній Петрович, от поява цих білбордів і якось так дивно співпала практично з початком президентської кампанії, тому я мушу вас запитатися, Народний фронт буде висувати свою кандидатуру на президентських виборах в Україні? У нас буде з'їзд партії в січні місяці. І в січні місяці партія прийме рішення, чи висувати кандидатуру лідера партії на посаду президента України, чи не висувати. Я буду відвертий, після тієї брудної кампанії, яка продовжувалась 3 роки, на яку за заявою народного депутата Онищенка, яку він публічно дав в британському виданню «Independent», він потратив 30 мільйонів доларів на дискредитацію персонально Яценюка і Народного фронту. Він навіть сказав, хто йому давав ці гроші. Ну, то він ще хай скаже НАБУ, Державному бюро розслідувань і органам прокуратури. Звичайно, що ми попали під шквал серйозної дискредитації. Я був готовий до всього, але я не був готовий до того, що мені в спину запихнуть ніж, в тому числі і політичні партнери. Але це досвід. Стану розумніший і більш такий дбалий в політичних питаннях. Знаєте, ви це говорите, оці слова, я навіть можу зацитувати більше. Я не був готовий до такої цинічної, брудної політичної боротьби всередині провладної команди. Для мене це серйозний урок. У вас величезний досвід політики. Ви, прийшовши в 2014 році, ви не були готові до такого? Знаєте, багато в чому я залишаюсь ідеалістом. В першу чергу я залишаюсь ідеалістом в людських стосунках. Яка б не була політична боротьба, завжди є межі. За ці межі не можна переходити. Ця межа була перейдена в 2016 році? Не з нашого боку, а з боку і політичних партнерів, і політичних опонентів. Але ми не перейшли межу. Тому що якщо б ми перейшли межу, куди би ми попали?
Ми попали туди, де було вже перейдена межа між демократичним табором 2005-2010 рік. Янукович виграв офіс прем'єр-міністра, а потім Янукович, а точніше Путін, отримав посаду президента України. Да, треба інколи стиснути зуби. Заради не власної амбіції, а заради утримання курсу розвитку країни. Заради утримання курсу розвитку країни, чи Народний фронт далі розглядає своїх партнерів з блоку Петра Порошенка, з правлячої коаліції, як своїх партнерів? Це я говорю вже про парламентські вибори 2019 року. Ні, ну, парламентські вибори – це ще далеко говорити. Парламентські вибори – об'єктивно, що політична партія «Народний фронт» буде йти самостійно. Можливо, будуть якісь це процеси, остаточне рішення. Можливо, будуть якісь процеси об'єднання, можливо, доповниться конфігурація, але партія проявила себе в найскладніші періоди для України. Щодо поточної ситуації в коаліції, ну, у нас непрості стосунки. Але ці стосунки дали можливість зберегти коаліцію, не допустити парламентських виборів, не допустити зміни уряду. І я став на захист чинного прем'єр-міністра, коли його хотіли двічі, майже по тій самій схемі, як і мене, усунути з займаної посади. Не за те, що він щось неправильно зробив, а за те, що він не влаштовував якісь політичні розклади. Ви знаєте, ви, напевно, не випадково згадали Володимира Гройсмана. Дуже часто говорять про те, що Володимир Гройсман, як кандидатура, яку запропонував президент, зараз набагато більше до Народного фронту, аніж до Петра Порошенка. Чи справді розглядають такий сценарій, що Володимир Гройсман буде, до прикладу, увійде в партію Народний фронт, або очолить список Народного фронту, або буде членом Народного фронту, списку Народного фронту у 2019 році? Володимир Гройсман є прем'єр-міністром країни. Він не є членом політичної партії «Народний фронт». Про його політичне майбутнє, я думаю, що його треба запитати. Проте, Володимир Гройсман є прем'єром коаліційного уряду. І 7 міністрів від «Народного фронту» є членами цього коаліційного уряду. Тому підтримка прем'єра – це підтримка коаліції. Так треба було в тому числі і поступати з 2014 по 2016 рік, коли партнери по коаліції били в спину і дискредитували уряд, який вони призначили. Дискредитували міністрів, яких вони делегували в склад Кабінету міністрів. Тому ми проявили іншу, я скажу, нову якість політичної культури. Бачите, я не критикую чинного прем'єра. Чинний прем'єр не критикує попередника, а навпаки шукають шляхи, як рухати країну вперед. Як прийняти бюджет, і це безпрецедентно, коли ми прийняли бюджет 22 числа, як отримати додаткові інвестиції, як створити робочі місця, як демонструвати для українців те, що навіщо тоді взагалі були вибори і був Майдан. Як демонструвати рух вперед? Це дуже складно. Дуже. Про рух вперед. От зараз команда президента обрала такий сценарій чи таку тактику виборчої кампанії, що вони говорять про те, що або ви обираєте Порошенка, або буде відбуватися реванш проросійських сил. В цьому контексті, чи розглядає Народний фронт підтримку кандидата в президенти Петра Порошенка? Народний фронт може розглядати підтримку тільки одного кандидата в президенти – лідера політичної партії «Народний фронт» Арсенія Яценюка. Тепер, чи може Яценюк брати участь в президентських виборах? Звичайно, може. Але треба дивитись реально. Я ніколи не піду на те, щоб бути фактично технічним кандидатом. Я можу або виграти, або не брати участь. Далі на з'їзді партії ми визначимося про наше майбутнє. Яким чином партія буде брати участь в президентських виборах, навіть в тому випадку, якщо буде інше рішення, ніж висунення кандидата в президенти від партії. Я роблю два висновки з цього етапу нашої розмови. Перше, що Народний фронт, якщо і буде висувати, то лише Арсенія Яценюка. Наскільки я знаю, розглядалися також кандидатури Гриневич або Авакова, однак їх відкинули. І друге, що ви не відкидаєте можливості підтримки Порошенка на виборах. Народний фронт не відкидає можливість підтримки виключно члена партії «Народний фронт». Якщо Петро Порошенко стане членом політичної партії «Народний фронт», ми подумаємо про це. Раз. Ну, очевидно, що цього не станеться. Так. Це перше. Друге. Мійте, я, не дивлячись на складність стосунків з чинним президентом, я знайшов в собі сили перегорнути сторінку того, що вони робили, і дивитися тільки в майбутнє. Я бажаю всім успіху, в тому числі йому на президентських виборах, але він ще навіть не заявився про те, що він буде йти на президентські вибори. У нас багато кандидатів, і ніхто не знає, хто буде в Україні президентом. Це ознака демократії, це за те, за що ми боролись. Наприклад, на відміну від Росії, там уже сьогодні можна сказати, хто буде президентом, чи в Білорусі. А зрештою, чи Народний фронт як партія є сьогодні консолідованою силою? Я чому це запитую?
центральні київські ЗМІ рясняють інформацію про співпрацю, до прикладу, міністра від Народного фронту Авакова з кандидатом Тимошенко. Говорять також про Парубія та Турчинова, які також розглядають, більше схиляються до підтримки Порошенка. Чи ведуться у вас партії ці дискусії? Чи не буде спільний похід на вибори? Чи не розколе він Народний фронт? Звичайно, ці дискусії ведуться. І тут треба відповідати не дискусіями, а фактами. Ми єдина партія, яка після фактично моєї відставки як прем'єр-міністра зберіглась як єдина партія. Можу нагадати багато прикладів попередніх партій, попередніх не відставок, а тоді відправлення у відставку, не добровільних, а примусових відставок прем'єрів, тому що я перший прем'єр, який добровільно подав у відставку з посади прем'єр-міністра. Коли партії розсипались на другий день. Народний фронт монолітний. Саме дисциплінована фракція, подивіться по результатам голосування, і це незалежні експерти про це говорять, щодо того, які вирогідні сценарії, я ще раз підкреслюю, тільки один сценарій. Ми сильна команда для складних часів. Ми трималися єдності і будемо триматися єдності в майбутньому. Нам є що сказати нашим виборцям про те, що ми зробили і що ми зробимо в майбутньому. От, мабуть, дуже яскравий епізод, який характеризує стосунки Народного фронту як партії з президентською командою, це голосування за введення воєнного стану 26 листопада. Тоді, як ми пам'ятаємо, президент наполягав на введенні воєнного стану на всі території України на 60 днів. Однак, за наполягання Народного фронту, і я підозрюю, що саме через позицію Народного фронту було прийнято рішення про 30 днів і про 10 областей. Це... Чому в такій чутливій для президента темі ви йому от так робите такий, Народний фронт не співпрацював з ним? Якщо б не Народний фронт, то жодна з реформ, яку пропонував в тому числі і президент, ніколи не була би проведена. Тому що 81 депутат підтримує кожен правильний крок, чи то уряду коаліційного, чи то парламентської коаліції, чи то президента Порошенка. Не дивлячись на те, що можуть бути різні позиції. Тепер конкретно по воєнному стану. Верховний головнокомандувач Петро Порошенко звернувся до парламенту з тим, щоб ввести на 60 днів військовий стан в країні. Я з ним мав телефонну розмову з президентом і сказав: Петро Олексійович, перше, це може поставити під питання легітимність президентських виборів. І це те, що я почув в Брюсселі, тому що в той день я якраз був у Брюсселі у президента Європейського Союзу Дональда Туска. Ми не маємо права дати нікому можливість дискредитувати ідею воєнного стану, що начебто він вводиться для того, щоб зірвати президентські вибори. Це означає, що я до вас звертаюся з зворотнім проханням ввести на 30 днів військовий стан. І в тому випадку, якщо буде подальша загроза ескалації з боку Російської Федерації, ми продовжимо воєнний стан. Друге. Воєнний стан повинен так само бути спільно проголосований разом з призначенням дати виборів президента, щоб уникнути спекуляцій, що начебто воєнний стан не для захисту країни, а для відтермінування виборів. І третє. Воєнний стан ми запропонували ввести на тих територіях, які межують з Російською Федерацією, або на тих територіях, які межують з тими територіями, де розміщені Збройні Сили Російської Федерації, наприклад, як Придністров'я. І президент погодився з цією пропозицією. Тобто ця розмова відбулася вже після того, як він вніс в парламент цей законопроект? Ця розмова відбулася якраз тоді, коли я летів до Брюсселя. Це коли парламент пішов на двохгодинну перерву, якщо я не помиляюся. До того. Тому що інші фракції... Президент потім вийшов самостійно з цією ініціативою. Тобто ми підтримали Верховного головнокомандувача. Це перше. Друге, ми дали можливість ввести воєнний стан і реально максимально змобілізувати весь сектор національної безпеки і оборони. Третє, ми не дали нікому можливості і всередині України, і за межами України говорити про те, що це для перенесення виборів. Всередині України достатньо також про це говорять, але Арсеній Петрович... Вони нехай говорять, що хочуть. Я кажу тільки дивіться, фактами. От моя думка, якби це відбулося, наприклад, напередодні оцього дня, то ми б уникли лише оцих годин відвертої клоунади в Верховній Раді України. Президент не радився з вами перед тим, як внести цей законопроект? Я так розумію. Ми розмовляли вранці в понеділок. Зрозуміло.
Гаразд. Воєнний стан, до речі, так само оці критики, які критикують владу за те, що вона ввела воєнний стан, говорить, що це треба було вводити в 2014 році, як тільки стали зрозуміли перші ознаки агресії. І я хочу вас запитати про ту саму пам'ятну засідання Ради нацбезпеки та оборони 28 лютого 2014 року, коли також була пропозиція, також від представників народного, тоді ще Батьківщини, однак, які пізніше стали Народним фронтом, про введення воєнного стану. І в мене запитання до вас. От пройшло 5 років. Чи було тоді можливість вводити воєнний стан? Чи було це тоді доцільність вводити воєнний стан в Україні? Я тоді покладався на доповідь міністра оборони, виконуючої обов'язки міністра оборони, голови Служби безпеки України, головного управління розвідки. І на позицію всіх силовиків, в тому числі і на позицію наших західних партнерів. Ми прийняли рішення про повну бойову готовність, про виведення Збройних сил з бараків, і про мобілізацію всіх сил і ресурсів для захисту країни. Тоді це було єдине правильне рішення. Чому не воєнний стан, не мобілізація економіки, не відміна виборів і так далі? І це могло бути ще. Якщо би був тоді введений воєнний стан, він би не дав більше ресурсів, ніж ми отримали завдяки рішень про мобілізацію, але він би тоді зірвав повністю весь виборчий процес і делегітимізував українську владу в очах як всередині країни, так і назовні. Виходячи тому з... це було єдине правильне рішення в 2014 році – ввести повну мобілізацію. Виходячи з стану української армії на 2014 рік, виходячи з того, що лише тоді от дуже багато опонентів влади говорять і такого рішення говорять про те, що от саме тоді потрібно було ввести воєнний стан, мобілізувати залишки та чи руїни того, що ми зараз говоримо, Збройні сили України, і задушити в корені переворот в Криму. Чи була така можливість? Я знаю, що ви брали безпосередню участь і в подіях в Криму також. Ну, літали в Крим. Перше. Вони говорять неправду. Друге, чому вони говорять неправду? Як прем'єр-міністр я отримав декілька довідок. Да? І виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Саме, напевно, яскрава була – це цифра реальної боєготовності українських Збройних сил. Міністерство оборони проінформувало уряд про те, що у нас всього-навсього 3 тисячі військовослужбовців, які здатні з зброєю в руках боронити державу. Коли ми потім прийняли рішення на засіданні Ради національної безпеки і оборони про повну бойову готовність, наступним, що треба було, це вивезти з бараків всю військову техніку. А вона не виїжджала. Акумуляторів немає, бензини немає, грошей немає. Тобто повністю деморалізовані Збройні сили. Тому ті, хто на цьому грають, вони брешуть і говорять неправду. Тоді наше завдання було боронити територію України і не дати можливості ворогу пройти далі. Путін був переконаний, що руська весна, яку він влаштував в Донецьку, Луганську, далі згадайте, Харків, яка була придушена тоді силами, якими керував Арсен Аваков, Одеса, Миколаїв, Херсон. Він був переконаний, що він дійде до Києва. Тому рішення 2014 року, якщо ви мене запитаєте, чи їх треба було по-іншому приймати – я вам скажу, не було інших рішень, ніж ті, які були прийняті. Кращих рішень неможливо було прийняти в тій ситуації. А сьогодні, коли ми 5% платимо на ВВП на армію, сьогодні, коли у нас інтеграція з країнами-членами Альянсу, сьогодні, коли українська армія стала однією з найпотужніших армій в Східній Європі, це зовсім інша реальність. Але на це пішло 4 важких роки. Ви також згадали про, от одразу, коли ми говоримо про російську агресію, ви згадали також про підтримку міжнародної спільноти. Очевидно, що ви також докладали до того зусиль, у вас було достатньо багато візитів і зустрічей з найвищим представництвом країн Європи, а також Сполучених Штатів Америки. Однак, мені здається, що от до того, як був збитий малайзійський Боїнг в липні 2014 року, міжнародна спільнота обмежувалася лише стурбованістю або глибокою стурбованістю. І лише після того, коли це зачепило безпосередні інтереси країн, коли був збитий Боїнг, лише тоді стали очевидні якісь кроки, які полягають в санкціях, зокрема. Чи якби не Боїнг, це, можливо, крамольне, да, запитання, а якби не Боїнг, то була б такою реакція міжнародної спільноти, на вашу думку? Я не погоджуюсь з вашою тезою. Одна з перших моїх поїздок – це була поїздка до президента Сполучених Штатів Барака Обами. Це було вперше, коли президент США приймав прем'єр-міністра в овальному кабінеті. Вже тоді президент Сполучених Штатів разом з нашими європейськими партнерами заявили про санкції по Криму. Далі пішли санкції
проти Російської Федерації по інтервенції в Донецьк і Луганськ. Звичайно, що Боїнг, ця велика трагедія, мала дуже великий резонанс серед країн, чиї громадяни були збиті російською ракетою при підтримці російського війська. Але весь світ тоді уже почав розуміти, що російська військова агресія проти України буде мати наслідки і для них. І подивіться, що почало відбуватися. Росіяни почали атакувати кораблі і літаки країн-членів НАТО. Вони отруюють британських громадян Великобританії. Вони втручалися в американські, німецькі, французькі вибори. Вони втручалися в Брекзіт. Вони відправляють шпигунів по всій Європі. Вони фінансують популістичні партії. І в мене таке складається враження, що і в Україні будуть фінансувати популістичні партії. Для того, щоб дезінтегрувати Європейський Союз і для того, щоб взірвати соціальну і політичну стабільність в країнах. Тому тут світ тримав єдність. Зараз ситуація дещо змінилася. Так, в Європі, звичайно, пройшли вибори. Ви бачите події, які зараз відбуваються у Франції, в Нідерландах. Бачите, які події відбуваються в Лондоні і в цілому Великобританії. Прийшов новий уряд в Італії. У нас напружені стосунки з Угорщиною. І Угорщина використовує українське питання у своїх внутрішньополітичних аспектах. У нас непрості стосунки з поляками. Добре, що воно зараз трошки стало, знаєте, так спокійніше. Але перевертати тільки сторінки минулого, важкого, драматичного минулого, історичного, і не думати про спільне майбутнє, і таким чином напружувати наші двосторонні стосунки, це не працює ні на єдність Європи, ні на безпеку Європи, ні на силу і успіх України. Тому зараз ситуація змінилась, і треба адекватно сприймати, що світ 2014 року, коли я міг підняти трубку і дозвонитися до Білого будинку за 15 хвилин. Зараз адміністрація Трампа чи не візьме трубку в Гройсмана. До віце-президента Сполучених Штатів. До канцлер Німеччини, її велика подяка. Я вам скажу, що якщо в Європі є людина, яка знає все про Україну і реально переживає і допомагає, то це канцлер. Не? Ви говорите про Ангелу Меркель, яка відмовилася від поста в ХДС, в своїй партії. Очевидно. Але вона канцлером залишається. Так. Вона мудра жінка. От. Вона знає, що таке велика політика і як правильно передавати політичний пост. Тому зараз ситуація дещо інша. І треба дуже серйозно зважувати на цю ситуацію. І в цій ситуації треба усвідомити. Нам ніхто не поможе, якщо ми самі собі не допоможемо. Ви знаєте, ви це говорите, але насправді ми самі лише шкодимо собі. Чому? Тому що перед день президентських виборів дуже багато кандидатів, знаєте, є отакий кандидатський набір, що кожен кандидат в президенти, який відчуває собі амбіції бути кандидатом президента, зобов'язаний приїхати в Сполучені Штати Америки, провести там кілька зустрічей, зобов'язаний приїхати в Європу, провести там кілька зустрічей. І, як правило, ці зустрічі заключаються в критиці влади. Не підтримуйте їх, підтримуйте мене. Ми прийдемо, наведемо порядок. Як це впливає на прийняття України у світі? Коли ви сказали «ми», я подумав, що ви кажете про всю спільноту українську. Дуже багато пережили, дуже багато ще треба пережити, але крок за кроком ми рухаємося вперед. Коли ви зараз казали про окремих політиків, ви тут попали в десятку. Чому? Тому що я за останні 2 роки, про тих, яких ви сказали, що не з'являвся на українських каналах, але з'являвся на всіх іноземних каналах. Я проїхав фактично весь світовий істеблішмент. Ще по старим добрим зв'язкам, прем'єри, президенти. Ви цю галочку в кандидатському списку також маєте, візити до закордонних... А це не галочка в кандидатському списку. Я туди приїжджав як прем'єр-міністр країни, колишній, без портфелю, лідер партії, який приїхав і сказав: ви не маєте права забути про Україну. Ви не маєте права чути ті голоси, які антиукраїнські. Ви повинні подивитися реально, що зроблено в Україні за останні 4 роки. У вас не було такого прогресу, як у нас. Тому що ви в себе не можете провести навіть половину з тих реформ, які непопулярні, а які ми провели. Я захищав інтереси держави, не дивлячись на складні внутрішньополітичні стосунки. І вони мені багато розповідали про інших. Про наших членів парламенту, про наших політиків. І знаєте, як з такою певною зневагою, я би навіть сказав. Не можна і ніколи не допускає ні один західний політик поїхати за кордон і поливати свою країну. Тебе там ніколи за це не будуть поважати. Це ти можеш робити в Україні.
Ну і тут ще треба трошки мудрості, та ще й розуму треба. Значній частині українського політикуму. Якщо ви їдете за кордон, ви повинні всі говорити в один голос. Ми захищаємо Україну, ми просимо допомоги і ми просимо ваших рішень на користь України. А не, я приїхав такий красивий, чудовий, всі погані, а я самий хороший. Ну, як правило, превалює насправді такий настрій. Ну, так це, знаєте, від меншовартості якоїсь політичної, від недорозвинутості політичної. Олександр Петрович, ви говорите про реформи, які справді Україна зробила дуже багато реформ, однак в соціології та в політології також є так зване таке поняття, як вікно можливостей. Це коли влада має достатньо ресурсів, важелів і легітимності в очах своїх виборців і свого народу. Як ви вважаєте, чи в 2016-му, особливо зараз, зважаючи на рейтинги всіх тих, хто може представляти владну команду або тих, хто належить до влади, чи не вичерпане їхні низькі, наднизькі рейтинги, чи не вичерпане оце вікно можливостей для проведення реформ в Україні? Я поклав свій політичний рейтинг на те, щоб ці реформи були запроваджені. Я публічно і відверто сказав народу України: це уряд камікадзе. Я сказав, я нічого нікому не обіцяю, ні покращення ні сьогодні, ні завтра, але свою роботу я зроблю. Я прийшов, було 108 тисяч на рахунку єдиному казначейському. Я пішов, я залишив 90 мільярдів. Я прийшов, було 73 мільярди доларів боргів. Я пішов, я зменшив їх на 6 мільярдів. Ви знаєте, це я просто прийшов... викарабкування з ями, але насправді цілі мають бути набагато... Дозвольте завершити. Ви кажете, це викарабкування з ями. Я би хотів подивитися, хай би інші нам країни показали, як вони викарабкувались з ями такої, де російські танки на території України, де мільярдні борги, де дефолт, де немає газу, де російський «Газпром» може закрутити кран в будь-яку секунду і вимагає повернення старих боргів, які ними брали. А треба, щоб було світло, треба, щоб було тепло. Ще й треба провести реформу національної поліції. Це проведено. Ще й треба збудувати українську армію. Ще й треба провести процеси дерегуляції. Ще й треба було зменшити податки, наприклад, як єдиний соціальний внесок, податок на заробітну плату в два рази менше і збалансувати пенсійний фонд. Я кажу про дуже конкретні речі. Не загалом про все. Загалом про все будуть говорити політологи. Я не політолог. Я прем'єр-міністр в кризовий стан. І я готовий відповідати за кожне своє рішення. Вони не були всі ідеальні. Далекі. Чи робив я помилки? Звичайно, так. Ну в тій ситуації, в якій ми були, ми робили все для того, щоб втримати країну. І ми це зробили. Ну, очевидно, що це не лише специфіка України, а уряди, які є урядами-реформаторами. Скажіть мені, будь ласка, ще одну країну. Я хочу почути. Я, власне, і кажу, що це не є специфікою України. Уряд Бальцеровича також не мав підтримки. Уряду Бальцеровича не було російських танків і не було незаконної анексії Криму російськими військовими. Да, він також дуже непопулярний. Але зважте ті виклики, які були тоді у Польщі і сьогодні в Україні. Мова йшла про існування України як держави. Однак ви також говорили про помилки, яких ви допустилися. От на завершення вже нашої розмови. А що би ви змінили тоді, в 2014-му і особливо в 2015-16 роках? Що би ви зробили по-іншому? Одна з ключових моїх помилок – це неправильна комунікація з людьми. Я був переконаний, що всі розуміють мої рішення так само, як я. От я собі так намалював, знаєте, от є 10 хвилин з прем'єр-міністром, і я буду кожну неділю розповідати громадянам країни, от ми таке рішення, таке прийняли. Це була перша помилка комунікація. Друга помилка – це, знаєте, неготовністю до цієї політичної боротьби не дали мені можливість бути більш, я не скажу м'яким, я не м'яка людина, але, знаєте, можливо, десь треба було на півкроку поступитися гнучким. Для того, щоб виграти гнучким, для того, щоб виграти два кроки. Ну, це досвід. А кому треба було поступатися тоді? А тут нікому. Тут, розумієте, я і начебто і проявляв якусь таку мобільність, да? Але... В одному з інтерв'ю ви розповідали про свою гнучкість в розмові з Ринатом Ахметовим. Якщо я знаю про те, що це рішення правильне, от я впевнений в ньому, мене неможливо з нього збити. Тому що це моя позиція, і я готовий за нього відповідати. І в тому числі про те, що ви зараз сказали з Ринатом Ахметовим. Да, я підняв на нього податки. Я підняв на нього ренту, я підняв ренту на газ, на руду, і він погодився її заплатити. І це, я вам скажу, заслуговує на повагу. Я мушу завершити саме на таких словах, мушу завершити нашу розмову. Арсеній Петрович, я дякую вам за розмову і за відверті відповіді. Глядачам нагадаю, що нашим співрозмовником був прем'єр-міністр України з 2014 по 2016 рік, лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк. Дякую, що дивитеся нас.